Доброго дня, в ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Ольга Бережна. Щоп'ятниці ми говоримо на теми, що стосуються нашої молоді. І сьогодні до нас у студію завітали Сергій Парескун, голова громадської організації «Територіальна козацька громада міста Миколаєва». Денис Янтар, голова Національного корпусу АЗОВ в Миколаївській області. Та Олег Кравець, заступник голови Миколаївської філії громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО. Я вітаю вас усіх у нашій студії. І сьогодні ми поговоримо про захід, який буде проводитись у нашому місті. А саме фестиваль національної бойової культури. Тож, розкажіть за фестиваль цей і хто є його організатором? Ну, ми всі є організатором цього фестивалю. Чому? Тому що якраз цей захід і поєднав усі патріотичні сили міста Миколаїв, Миколаївської області, навіть, скажімо, більше південного регіону, для того, щоб ми чітко визначили ті сили, які займаються дійсно військово-патріотичним вихованням, які дієві, які приймають у цьому участь. Тому у нас нема головних, ми всі коло побратимів, товариші, які вирішили зайнятися спільною працею, просто для того, щоб дійсно піднести це все на той рівень, на якому воно повинно бути в державі. Тому що я ж кажу, тут і національний корпус, Денис дуже багато робить, він заснував школу захисник. Козацька громада міста Миколаєва – це проєкт школи вихідного дня. Наші побратими, ветерани, інваліди АТО, асоціація – це співпраця, це допомога, це і хлопці з інструктори, там у нас представник Сергій Гусідій. Я ж кажу, ми всі рівні, ми просто займаємося гарною справою, яка корисна буде нам і нашим дітям. Давайте більш детальніше поговоримо про участь, ось, наприклад, Денис, вашої організації в цьому фестивалі. Ми, в принципі, багато що проводимо відносно спортивного, патріотичного виховання. Тобто, спочатку, коли національний корпус, в основному це вихідці з АТО, тобто я був бійцем полку АЗОВ, і мої побратими також, які повернулися, вони займаються тим, що також, крім всього, тим, що виховують нове покоління. Тобто ми спочатку там приблизно десь 50 зустрічей, чи може навіть більше по області, проводили з дітьми, з різними навчальними закладами. Потім заснували школу «Захисник», тому що, в принципі, ми дивилися так, що ті уроки, які проводяться в школі, вони є, можливо, не досить цікавими, вони не так придають якийсь патріотичний окрас, який має бути у дітей, у тих, хто має захищати нашу батьківщину. Такі, ДПЮ, це не є цікаво. Тобто ми це трохи переформатували таким чином, щоб це було цікаво перш за все нам, якщо ми були б дітьми. І таким чином ми зараз співпрацюємо з дітьми відносно їхнього виховання, якогось військових якихось моментів, які вони на себе перебирають. Безпосередньо по цьому фестивалю, нас зацікавило, тому що ми проводимо змагання, так, наприклад, у нас є змагання міжнародні вже пам'яті воїнів АТО, вони присвячені в першу чергу нашому побратиму, який загинув в полку АЗОВ, це взагалі була перша жертва нашого підрозділу, це Андрій Балаган, він етнічно був росіянином, але жив в Миколаєві декілька років, потім пішов захищати нашу батьківщину. І от ці змагання, потім ми співпрацюємо з Федерацією ММА України, і Миколаївської області, зокрема, допомагаємо їм в організації турнірів, наскільки можемо. І потім, коли Сергій запропонував нам провести даний фестиваль, це такий масштабний захід, який не включає тільки спортивний захід, там є і культурна пізнавальна програма, там є і моменти якісь також військового виховання, так, наприклад, буде полоса препятствий, яка буде в нас в парку Перемоги. І безпосередньо вже найбільшу участь я приймав в організації спортивного заходу. Так, там буде, наскільки мені відомо, приблизно 100-150 спортсменів, тому що ми зараз поговорили, ще і хлопці, які в нас займаються, в нас є секція з ММА, власне, яку ми проводимо, там для дітей безкоштовно, для бійців АТО також безкоштовно. Хлопці теж будуть приймати участь в цих змаганнях. Домовилися провести їх в Жовтневому, районі, в Дюсоці, це буде 2 травня, там буде такий для мене дещо специфічний вид єдиноборств,
як козацький двобій, якщо не помиляюся. Ну, в принципі, ці стилі досить схожі з змішаними єдиноборствами, також там буде і боротьба. Ну, це вже більш класично, як греплінг проходити. Ну, що, просто взяв на себе організаційні моменти, домовився за приміщення, домовився за настил, на якому буде проводитися змагання, там деякі нагороди теж дістали. Ну і в принципі, ну, проживання, всі інші моменти були вже на Сергію, і ми отак співпрацювали. Подивимося, я вважаю, що в принципі все має скластися досить добре. Ну, в будь-якому разі, це перший досвід для нас такої праці сумісної. Ну, подивимось. Думаю, все буде добре. Сергій, питання до вас. А цей захід не вперше, так, проводиться в Миколаєві? Ми починали ще декілька років тому, ми просто проводили якісь окремі заходи. Да? Ми могли провести там захід свята, да? Ми могли там провести там свято покровиця, козацьке суто свято. Ми проводили військово-спортивні турніри для дитячої, юнацької аудиторії. У нас були турнір і дитячо-дорослий, який ми провели в травні минулого року, але це все було якісь окремі. Зараз у нас вже склалася дуже гарна система, де ми дійсно вже знаємо, що це фестиваль, тому що у нас присутні, по-перше, безпосередньо семінар, де ми отримуємо дуже гарну теоретичну базу, тому що ми запрошуємо своїх побратимів Одеса, Херсон, Миколаїв, приїжджають до нас люди з Києва. У нас приїжджає Юрій Пустовій, який зараз об'єднав на теренах України майже всі військово-патріотичні організації, зробив єдину спілку ВОВПО. Ми співпрацюємо, не те, що співпрацюємо, я є представником громадського штабу Гри Сокіл Жура в Миколаївській області. До нас дуже багато надходить інформації по лінії Гри Сокіл Жура, по лінії об'єднання ВОВПО. Дуже багато інформації передається на військомати, у військові частини, відділи освіти міста, області, відділи туризму. І зараз це все, ну, накопичений досвід, просто він зараз і об'єднали ми це все в єдине ціле. Да? І от дивіться, перший день, це відкритий семінар, кожен з нас може представити свої надбання, поспілкуватися з іншими людьми, просто узагальнити інформацію. І другий день, це вже, скажімо так, практичне виконання. Да? Те, що ми робимо з дітьми. Тому що цей турнір, я ж кажу, перший у нас був запущений для учнівської молоді міста Миколаєва, були присутні 13 команд. Потім другий турнір ми зробили дитячо-дорослий, це коли дітлахи були, і були у нас дорослі представники і атовці, які прийшли, і дійсні військовослужбовці. У нас була Нацгвардія запрошена, морпіхи, 79-ка. Ці всі хлопці, які пройшли, ми запустили. І зараз ці речі поєднані. І третій, спортивний, це теж, якого потрібно приділяти увагу, тому що Федерація БГПК зараз отримала статус національного виду спорту. Ми вже маємо що розвивати. Денис каже, да, вони схожі. Дійсно, да, сучасний ММА – це поєднання рукопашу, поєднання боротьби. Школа БГПК використовує ті самі прийоми. Розумієте? Єдина культура бойова, вона просто, це, як би його ми не називали, там, тому що у нас присутні школи джиу-джитсу, і панкратіону, і самбо, козацький двобій, школа бойового ГПК, школи ММА. Це все те, що ми використовуємо. Боротьба, ударна техніка. Так що тут, як би ми там не називалися, це наша культура. І ми хочемо, щоб наша культура була ще традиційна, бо ми кажемо там карате, тхеквондо, але ну, це чуже. Давайте розвивати свої. І таким чином ми це все поїдали в єдиний такий потужний захід. Ти бачиш, що ми не зробили там місто Миколаїв, Миколаївська область, Південний регіон. Тому що приїжджають до нас спортсмени з Одеси, з Миколаївської області, приїжджають до нас хлопці з Черкаської області. Розумієте? Ми зараз хочемо зробити потужний такий постріл, об'єднавши наші зусилля. От Денис правильно каже, я займався більше спортом, проводили вони заходи окремі, ми теж займалися джура, окремі заходи. Але поєднавши наші зусилля, ми стаємо набагато сильнішими. Один одному допомогли, я дуже радий, що Денис нам протягнув руки допомоги, сказав, Сергію, я беру на себе ці моменти. Я взяв там проживання, проїзд спортсменів. Десь підключилися нам спонсори, і теж я хочу окремо сказати, тих людей, ну просто подякую, тому що ну, не все нам дозволяє держбюджет. Розумієте, не все, тому що ми проводимо перший раз просто не закладені кошти. Просто я надію, що цей захід, який ми зараз робимо з Денисом, робимо у нас і наші патріотичні сили, зробимо його на кожен рік.
Ми повинні рости. Буде більше запрошених команд, більше ціка. Можливо, ми зробимо не 3 дні, можемо ми 5 днів робити. Розумієте, окремі блоки, які ми зараз визначили, ми будемо далі їх розвивати. Це, по-перше, да, сприяє військово-патріотичному вихованню, розвитку дитячого та юнацького спорту. Це стає у нас як туристичним цікавинкою, тому що люди будуть приїжджати сюди на ці змагання. Дивіться, як цим користується гарно Запоріжжя, а цим користується гарно Київ, Кам'янець-Подільський. Давайте ми цим користуватися. Ми нормальні, здорові люди, які ми знаємо, що ми можемо дати, що ми можемо від цього отримати. Розумієте? Отак от це було і поєдналося. От в таку структуру, я ж кажу, з окремих заходів ми зробили гарну штуку, зробили фестиваль національного бойового мистецтва, тому що це все нам потрібно. Вижити це мистецтво, дітей вчити це мистецтво, фізкультура мистецтво, спорт це мистецтво, це все мистецтво. Так ми поєднали ці речі. От, до речі, мій товариш Олег, він знає, що таке мистецтво виживання. От просто. Тому і цього він буде вчити молодь нашу. Тож, у мене наступне питання до вас. Громадська організація учасників та інвалідів АТО теж бере участь у організації цього фестивалю. Розкажіть, які завдання стоять перед організацією вашою, які ви питання? Ну, ви знаєте, сьогодні наша організація чітко розуміє, що йде третій рік війни в країні. Ми чудово розуміємо, що нам необхідно готувати наступне покоління до того, щоб вони могли оберігати країну, тому що поряд з такими сусідами необхідно завжди бути наготові. Але і разом з тим, хлопці, які приходять уже з війни, приходять додому, вони, більшість з них долучаються до такої серйозної роботи. Наша асоціація сьогодні започатковує дуже багато програм. Ці програми є і в інтернеті, і скрізь. Хлопці, які прийшли і просто сидять вдома, мають піднятися і прийти, стати разом з нами, пліч-о-пліч, і працювати разом на збереження і розквіт країни. А ті, хто будуть просто вдома сидіти, ну, то в принципі їхнє право. Разом з тим, хлопці їздять і на лінію фронту їздять і завозять туди і речі, і допомагають побратимам. І така, знаєте, дуже широкий спектр всього цього. Але особливо хотілося б відмітити тих людей, які тут займаються саме вихованням молоді. Тому що сьогодні саме молодь є тим основним рушійною силою, основним тим рушійним процесом, який фактично зможе докорінно змінити всередині країну. Тому що, якщо уважно розглянути, що відбулося в Донецькій, Луганській області, то фактично це саме те, що там не займалися патріотичним вихованням молоді. Саме те, що там не проводились ніякі серйозні такі акції на підтримку того, що ти українець, на підтримку того, що ви є одним цілим величезної, прекрасної країни. І саме те, знаєте, от туди постійно закидувались різні з Росії, закидувались різні листівки, закидувались і гроші звідти приходили. І тому там населення трохи було відірване від реальності. Те, що чим сьогодні хлопці займаються, це можна сказати, вони сьогодні будують фундамент майбутньої України. Спілкування і навчання безпосередньо молодого покоління – це вибудова цього міцного фундаменту, на якому потім можна будувати будь-який, будь-скількох поверхову будівлю. А те, що починати, наприклад, з того, що там десь змінювати владу, намагатись десь там ще що робити, ви знаєте, це як настелити соломки і будувати 9-поверхову будівлю. Тому я вважаю, що от саме докорінно необхідно сьогодні змінити ставлення до молоді, необхідно сьогодні, щоб держава повернула голову, і те, що ми вважаємо державою, це ті люди, яких ми прийняли на роботу, дали їм можливість, щоб вони розпоряджалися бюджетом країни. Сьогодні до тих людей, мабуть, необхідно звернутися, щоб вони трошки зрозуміли, що все-таки наступне покоління, підростаюче покоління сьогодні є найголовнішим в Україні.
І те, що, що хлопці сьогодні займаються цими поколіннями, і те, що вони сьогодні організовують, скажімо так, на власних плечах, те, що намагаються якусь логістику звести, намагаються десь розселити цих людей своїми власними силами, і те, що допомагає, наприклад, асоціація, і те, що допомагають хлопці із Азову, це, я вважаю, що це прекрасно. Але разом з тим необхідна чітка допомога органів державної влади, необхідний чіткий підхід, структурований підхід до цієї проблеми. Адже по-іншому нічого не буде. Нам необхідно сьогодні розвиватись, нам необхідно сьогодні рости і ростити наших діток. От, наприклад, наша асоціація сьогодні започаткувала прекрасну ідею. Це збір макулатури. За цю макулатуру куплять комп'ютерний клас у одну із шкіл Донецької області. Також в Донецькій області планується привезти сюди на відпочинок 200 дітей, які, наприклад, подивились, як тут дітки живуть, щоб з ними поспілкувалися, і відповідно, що у них буде змінюватися своє особисте бачення того, що відбувається і як це відбувається. Тому що, ви знаєте, саме найлегше з дитини зліпити щось незрозуміле. І разом з тим ми сьогодні також бачимо, що, наприклад, вчителі в школах, вони фактично і є тими скульпторами дитячих душ, вони ліплять із цього податливого пластиліну фактично все, що заманеться. Тому, коли ми приходимо в школу, коли ми спілкуємось в школах, ви знаєте, вже таким, скажімо так, пильним поглядом навіть бачимо, наприклад, от є такі школи, що приходиш і там з такою радістю, там з такою відкритістю, там тебе проводять по класах, ти там спілкуєшся з дітками, і воно, знаєте, якось от відбувається. А є такі школи, що, наприклад, приходиш, а вони кажуть, ні, у нас тільки там у час там, виховання, тільки у виховний час, тільки отак, тільки отак. І тоді, ну, до таких уже, мабуть, є внутрішні навіть питання до таких вчителів, чому вони навчать дітей. Зрозуміло. Дякую. Ну, ви сказали, що треба залучати органів державної влади так, до цього фестивалю. А чи є вже підтримка? Дивіться, Олю, так, є у нас підтримка. Хто нам допоміг? У нас є управління фізичного виховання та спорту. Голова Машкін Олег Валерійович. Да. Він нам допоміг, тому що надав за кошти свого управління кубки. Допоміг Денису із орендою цього дюсоку, розумієте? Допоміг у логістиці цього всього змагання, розумієте? Була включена ще агенція розвитку Миколаєва. Там Василь Гошовський. Тобто ми зараз постійно з ним на зв'язку, якісь питання вирішуємо в телефонному режимі, особисті зустрічі, ну, допомагає. Оце, мабуть, і все на даний момент, хто у нас із державних структур включився. Да, ми написали ще запит на надання зали для того, щоб провести відкритий цей семінар у п'ятницю 28 квітня. Тут нам допомогла обласна державна адміністрація. Ну, надали приміщення. Поки що ми не бачимо такого масового включення державних інституцій, які повинні цим займатися. Да? Ну, не змогли ми домовитись ні з відділом родини, дитини та молоді міста Миколаєва. Так само, ну, не включилися структури обласних міських організацій. Скажу, на даний момент це фізичне виховання та спорт Томашкін, Василь Гошовський і все, розумієте? Ми хоча б будемо чекати на відкриття, на офіційні частини наших представників влади. Нам цікаво, коли прийде мер, прийде губернатор і покаже свою зацікавленість в тому, що ми робимо. Тому що, ну, ми не хочемо, щоб між нами стояла стіна непорозуміння. Ми робимо це не для себе, ми робимо це для держави. І нам цікаво, щоб ми робили це разом з державою. Це головне. А на даний момент, да, дуже багато людей просто, які знають нашу діяльність, знають нас особисто, просто нам допомагають. От в мене є давній соціальний партнер, з яким ми неодноразово проводили заходи, це МСП Нікатера. Це дуже гарно. Да? Нам ідуть на зустріч народні депутати, які дійсно розуміють, що ми робимо корисну справу. Олександр Жолобецький, дякую йому, який одразу включився. Хлопці, які можуть допомогти там організаційними питаннями, руками там ту смугу перешкод зробити. Да, у багатьох з нас нема кошти, але ми просто включаємося як особистості фізичні просто таким чином, розумієте?
Зараз ведемо перемови, щоб, може, ще хтось вложив кошти, тому що дуже багато у нас коштів тягне проживання проїзд спортсменів. Розумієте, ми вперше до себе запросили таку кількість людей. В державному бюджеті просто нема навіть таких видатків, як на проїзд та проживання, харчування спортсменів. Любої людини 30 гривень в день. Розумієте, що ми можемо на ці 30 гривень людині, який спортсмен хоче їсти м'ясо. Хочемо їсти м'ясо, пити молоко і потім рвати все на гарчині, розумієте? Тому потрібно планувати цей бюджет на наступний рік. Потрібно, щоб зараз, можливо, хтось ще може включитися в цей процес. Ми будемо дуже вдячні цій людині, тому що це дійсно гарна справа. Це справа, яка стосується молоді, дітей, виховання, розвитку спорту. Ну, я не знаю, хто може просто відмовити в цьому, розумієте? Нам навіть допомагають і голова магазину «Кооператор» каже, я вам дам хлопцям їсти, розумієте? Це маленька часточка, але вона вже включилася в роботу. Я просто знаю, що вона дуже багато продуктів передавала в зону. То зараз я їй подзвонив, каже, все, будь ласка, Сергій, набери мене в п'ятницю, ми вам допоможемо продуктами першого травня, розумієте? Кожна людина маленька допомагає в державній справі. Давайте тоді будемо питати, де в нас держава в цей момент. Нам дуже бажано поспілкуватися на цю тему з нашими відповідальними особами. Ну, тут на захист, можливо, там деяких чиновників, не знаю, в принципі, я з Олегом Ашкіном нормально спілкуюся, це вже не перший раз. Я розумію, що їх можливості, вони досить обмежені. Тобто, ну, можливо, це не їхнє бажання, але можливості вони і справді обмежені, тому що, і, наприклад, навіть цей фестиваль, цей захід, цей спортивний захід, він є, ну, як не з олімпійського виду спорту, а основні видатки в державі, вони, на жаль, вони, ну, на благо, на жаль, вони видаються перш за все на олімпійські види спорту. І, чесно скажу, там і в них є проблеми, навіть у тих, хто представляє нашу державу на міжнародній арені, на найвищих змаганнях, таких як Олімпійські ігри, там чемпіонати світу, в них є проблеми. Тут, може, навіть в площині культурологічній, виховній лежить проблема. Тобто не є достатньою допомогою від освіти. Тобто там є дуже багато ентузіастів, людей, ми з ними співпрацювали, вони так, вони ідейні, вони розуміють, навіщо це потрібно, але ну, не всі. Тобто і навіть в департаменті культури у нас є люди, які є формалістами, ну, вони не живуть цим, вони там є ті, хто ще в совку прожили, і для них це, ну, от, не скажу, що то для них держава, в них не є розуміння держави, своєї батьківщини як такової. Ну, от ми з цим стикалися, і ми зрозуміли, що нам набагато легше зробити все самим, ні з ким нічого не погоджувати, не питати, чи можна це зробити, чи ні, ми просто робимо, тому що ми вкладаємо свої зусилля, своє натхнення, ну, чого таїти, свої фінанси ми все вкладаємо, тому що, ну, кошти, які ми, ну, виділили, це, ну, наші кошти, тобто особисті, ну, деякі з них, вони є особистими. І от в цьому контексті, ну, можливо, от в цьому, перш за все, треба змінити підход. Можливо, треба змінити осіб, які цим керують. Ну, не знаю, я в це питання не так глибоко розбирався, але, ну, щось не так. Не всі державні інституції працюють так, як треба. І от стикнулося з цією проблемою, коли є проблема з вихованням молоді наступних поколінь. От, наприклад, у нас є зараз, не знаю, наскільки нашумівши зараз, але по Буському гарду є проблема. Хочуть атомщики затопити це, ну, сакральне місце і для козацтва, і в цілому для України. Хочуть підняти рівень води там до 20 з чимось метрів і затопити там козацьку святиню. Буський гард – це останній пристанок Буггардівської паланки війська. Ну, козацького. І вийшла молода особа, я не знаю, скільки йому років, ну, можливо, 17-18, навіть, може, 20. Він приїхав з атомщиками, він був якимось представником якоїсь громадської організації екологів, і він зробив, ну, такий виступ, ну, зрозумів, це були громадські слухання, і там виступали всі експерти, там, ну, не давали слова, ми забрали слово просто, щоб виступили наші експерти перед місцевими жителями, які, до речі, не піддалися на жодні провокації. І ось ця молода особа, вона видала, ну, таку річ, що, ну, в принципі, немає значення там історія, немає значення наша культура. В принципі, якщо вже ж там цей рівень колись підіймався, то можемо і далі затоплювати все. І, в принципі, якщо це буде вигідно, то це нормально.
Ну, я не знаю. Для мене це дико, я цього не розумію. Я можу сказати тільки, що його виховує якось неправильно. Він не є українцем, це людина, яка, не знаю, він без батьківщини, він, в нього немає нації, не знаю, просто мене це трохи мене це досить обурило сильно, тому що, ну, як може людина, яка виросла в цій державі, яка живе, наскільки я зрозумів, він живе на тій території, йому мали пояснювати, в якому чудовому краї він знаходиться, яка історія в цього всього. І немає значення, чи це козацтво, чи старослов'янські часи, в нас дуже багато історії, є чим пишатися, і це треба перебувати дітям, показувати їм, що ось ти українець, в тебе є історія, в тебе є предки, які робили це, які були могутньою державою ще в давньому світі, там, старослов'янському. Всі ці моменти треба показувати. І ці фестивалі, які зараз проходять, він має дати цим молодим людям зацікавленість в тому, а що таке в принципі козацтво, тобто почитати, щось нове для себе дізнатися. Тобто ми маємо зробити такий крок, який має зацікавити до, можливо, самопізнання якогось. Тобто от в цьому головна задача. Ми маємо прививати цікавість до українського всьому, для дітей, для і батьків їх, тому що це не може бути тільки справа дитини. Батьки також мають цим цікавитись, вони мають цим жити, це має культивуватися в сім'ї. Ну, я бачу для себе все так. На такій гарній ноті ми завершимо нашу програму. Дякуємо, що ви сьогодні були з нами і розказали за фестиваль. Я сподіваюся, що наші телеглядачі зацікавляться цим фестивалем та обов'язково прийдуть, подивляться і щось візьмуть для себе. В ефірі була програма «Це вас хвилює». До нових зустрічей!